Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Зараз я зроблю розклад для скорпіонів на період з 13 по 19 березня 2023 року. Роздивимося три сфери. Для кожної з них я достану ще по дві карти плюс-мінус або минуле, майбутнє. Да? Можна по-різному вони випадають, подивимось. Яка там зв'язочка, потім витягну карту пораду, от, і потім ще три колоди, там чотири карти витягну з різних колод метафорічних карт, і подивимось, як вам, що вам буде допомагати в подальшому, тому що зараз Сатурн входить, війшов в риби, от, а Сатурн – це минуле, тому от, роблю розклади, дивлюся, як у багатьох людей зараз будуть повертатися ситуації або люди з минулого, з котрими щось треба розібратися, розставити всі точки. От. І подивимось, що у вас. І так, скорпіони, поїхали. Ну от, загальні енергії. Ні, вона випала. Да, вона випала так. Я викладаю, як вони випадають, плюс-мінус. Тобто буду розказувати ті позиції, в які, в якому вигляді вони випадають. Тому що карти, ну, чому є така сторона і така, да, перевернута і пряме положення. Тому що саме ті значення вам треба просто зараз знати. Це ж як порада. І так, особливе життя, плюс-мінус. І фінанси. Плюс і мінус. Порада. Чудово. І так. Загальні події або загальні енергії періоду. Туз Пентаклі. Він в нас перевернутий. Про що це нам каже? Будьте обережні. Можуть бути перепони якісь на шляху. Не варто бути занадто довірливим та наївним. У вас ще не так багато життєвого досвіду. Є ймовірність втратити гарні умови, розмінявши їх на якісь дрібниці. Да? О, тобто в руках у вас, ну, у вас по суті все одно, він навіть так, він показує, що у вас є ресурс, у вас є добробут, скажімо так. Да, якщо ви будете марнотратством займатися на якісь дрібниці, да, там, замість, не знаю, купити там, ну, хату, наприклад, да, ви там туди поїхали, сюди поїхали, поїздили, ну, мандрівки теж потрібні, але треба розставити пріоритети. Зараз подивимось. А в мінусах це в нас закохані, але вони в нас перевернуті. От, і про що каже це? Про те, що ви можете зробити невірний вибір. Про якісь конфлікти, про якісь сварки, про навіть втрату кохання або другої людини. Про складну ситуацію. Можливо, навіть якийсь крах ділового союзу. От. Але тут завдяки третім особам. Третім особам, да? Чому в мінусах? І так, то зрозуміло, да? Що може бути. Може бути, що хтось заліз у ваші відносини. Далі ми подивимось, хто то може бути і може бути таке, але не може. Або ви все одно роздивляйтеся, да? Вам каже про хибний вибір, то дивіться 10 разів, візьміть навіть для себе звичку прописувати свою мету, свою стратегію, да? І плюси, і мінуси. Як я роблю розклад, так і ви, наприклад, якась у вас справа, сіли, взяли аркуш, плюси тієї справи і мінуси. І тоді ви вже на бумазі, воно гарніше бачно. Скільки там плюсів, скільки там мінусів, чи варто взагалі тією якоюсь там справою взагалі займатися, зрозуміло? Так, десятка жезлів у нас, це у нас в плюсах.
Це, знаєте, такий довгий шлях до успіху. Але ви маєте велику силу і мужність. От, дивіться, якщо ну, поруч тут такі не дуже, скажімо, гарні карти, да, поруч у нас, то тоді успіх можливий, але він несе нещастя і неприємності. Тому що, дивіться, він набрав, да, тут і по карті, він набрав вже стільки, да, це його ресурс якийсь, да, але він, ну, такий вже втомлений, да, він, ну, не факт, що навіть дойде. Тобто, можливо, навіть, ну, втрата якогось здоров'я задля того, що багато чого, ну, досягали, да, досягали, і от із-за того у вас можуть бути такі нещастя. І не завжди, коли людина досягає якоїсь мети, вона щаслива. Чому? Тому що я багато працюю з людьми, знаєте, і буває таке, що люди не знають своїх справжніх бажань. От їм щось сказали, там, оту сумочку треба купувати, ти з нею будеш модною, ти з нею будеш крутою. От. А насправді ж та сумочка, вона не робить з людини іншу людину, да? От. І та людина гониться за тією сумочкою, купила, купу грошей витратила на ту сумочку, а всередині пустота, в душі пустота, нічого не змінилося. Інші люди, котрі не розбираються, що то супердорога сумочка, взагалі не звертають увагу. І тут приходить розчарування, як же ж так, я місяць працювала на ту сумочку, а ніхто не зацінив. А тому що всередині у вас нічого. Ви не цілісна, наприклад, людина, да, з низькою самооцінкою, то ну, сумочка вас не виправить, скажімо так. Тепер в особистому житті, що в нас, подивимось. Дивіться, це може бути особисте життя, не тільки кохання, да? Можливо, ви хочете якоїсь дружби, можливо, ви хочете налагодження з рідними там якихось стосунків, можливо, хочете якоїсь ділової співпраці, це теж ваше особисте життя стосується цього. І так, четверка жезлів, вона в нас в прямій позиції, це про задоволення. Які можна купити за гроші, да? Ну, тобто якісь звичайні, добробут, задоволення усіх потреб, вирішення питань навіть з нерухомістю, якщо ви чимось зараз займаєтесь. От, можлива купівля нового дому, квартири, процвітання і комфорт. Загальний такий смисл цієї карти. Да? То в особистому житті у вас повинно бути все класно, але... Завжди є але, бо то ж наше таке життя. Зараз ми подивимось. Дев'ятка кубків, вона в нас перевернута і вона в нас в мінусах. То про що вона каже? Успіх та виповнення бажань, що стосується морального та духовного життя. Бачите? Морального та духовного життя. Але тут вам сказано, що все, тобто у вас добробут, не переживайте тут за те, що у вас буде, не буде, наприклад, їжі або чогось. Да? Чого це в мінусах? Тому що, можливо, ви звертаєте увагу тільки на матеріальне, на щось, а хочете якихось відносин інших, да? То треба розвиватися тоді морально і духовно. Зрозуміло? От. Це про волю, про свободу, про задоволення від зробленої вже роботи, про задоволення від зробленої, але всьому час, якщо ви вже такий втомлений, зрозумійте, вам треба час собі дати на відпочинок, інакше буде нещастя, буде якась психосоматика, ще щось, да? От. То вам треба попіклуватися про себе, будь ласка. Це також карта каже про, скажімо так, неповну впевненість собі. Якісь можуть бути проблеми у відносинах з іншими. Можливі невеличкі трудності в повсякденному житті. Але то, ну, взагалі то такі дрібнички, тому що карта ще каже про, знаєте, такі... торжество правди, да, свято правди та істини, успіх, але трошки з затримкою. Затримка, можливо,
чому в мінусах затримка, можливо, ну це і буде для вас, можливо, мінус затримка, що трошки щось там відкладається, відтерміновується і так далі, да? Що там треба, не знаю, духовним розвитком займатися тепер, боже, який кошмар, да? А Скорпіону треба чик швидко, да? Стрілянув і вже в нього все в руках, ну так іноді вони думають, от. Я просто знаю знайомого, я не про всіх, кажу знову таки, це загальний розклад, перекладайте на себе. От. Але, ну, зрозуміло, да? Від такої втоми тут вже і ноги, бачите, ну, не такі, я думаю, важкі ті вже жезли, да, ті палки, ну, насправді, ну, можна взяти. Але в нього вже загальна така просто втома, що він вже не дуже і щасливий, що він знайшов ці для себе інструменти, якісь ресурси. От, і вже тяжко йому це, все це нести. І знаходив він довго, скоріш за все, і так далі. То не беріть в мінус, якщо щось зараз затримується. Тому що, дивіться, ну, змінюються енергії у Всесвіті, планети там переходять туди-сюди, між домами, між планетами, між, ну, всім, да, все змінюється. Тому час треба, щоб і вам треба, і вашим подіям, щоб у вас теж щось змінилося, добре? І так, в плюсах. Що у нас в плюсах? Ну, це руйнування планів, неприємні несподіванки, і, можливо, навіть якесь ув'язнення, знаєте, або обмеження. Тут втрата віри. Чому це може бути в плюсах для вас? Тому що не приходить очищення, тобто ви не можете здобути що ще нове, поки ви не позбудетесь від того, що вже віджило. Башню не треба боятися. Якщо ви, дивіться, якщо ви свідомо будете до неї, вам тут про духовний розвиток, будь ласка, займайтеся, да? І то буде у вас на плюс тоді. І башня тоді буде це очищення більш екологічним для вас, тому що коли ви свідомо розумієте, наприклад, у вас є якась некорисна звичка, ви не можете її самі позбавитися, але всередині ви розумієте, вона вже не приводить, не приносить нічого і так далі. Нікуди не приводить до чогось гарного, до якихось змін і все. Але ви, ну, в чомусь слабкі, ви не можете покинути її самі. Туди приходить башня, вона каже, так, я тобі допоможу, ти ж душа твоя вже волає, допоможіть, звільніть мене від цієї там якоїсь прив'язки, да? Від якоїсь залежності, звільніть мене. І приходить башня, а людина потім, ну, плаче і каже, як же ж так, все було класно. У вас і буде все класно. У вас і буде все класно, да? В загальному. Але те, що вже віджило, що вам не потреба, не потрібно далі вам, щоб ви йшли вже легше, да? У вас багато інструментів, у вас вже матеріально все класно. Але є якісь речі, котрі вам заважають, тому що, ну, ви хочете чогось нового, і тоді треба позбутися. То сприймайте це як висвободження, да? І ще раз дивіться, куди ви йдете, як ви йдете, щоб ви себе, ну, ув'язнення, можливо, це про що? Ви самі себе, люди самі себе дуже часто в якійсь башні закривають себе і сидять там, да? Там вже і молнія по них, а вони сидять, в них вже там вогнище, а вони сидять, тоді що? Ну, тоді все світ каже, слухай, давай отут, а от камішки поприбираємо, це каміння, да, щоб башня вже впала, тому що вони все одно не вилізуть звідти. Їм там боляче, їм там страшно, їм там не подобається, а вони все одно сидять. Ну що, як ми можемо їх ще шуганути? Ну все, хай та башня буде, хай вона зламається. Зрозуміло? От. І після цього вже тут у вас, бачите, теж минуле, тому що прибирається що з нашого життя, що ми не можемо самі відпустити з минулого, а у вас вже все є, вам не треба, якісь страхи, можливо, ви не можете відпустити, да? Можливо, негативні установки, можливо, у вас є негативна установка, наприклад, чому ви такі втомлений тут, у вас не так, ну, у вас є класний ресурс, да, ви його знайшли для себе, здобули, але ви вже геть, майже знепритомніли, да, тут
на зігнутих вже ногах ви йдете. Чому так відбувається? Тому що у людей є негативна установка, що для того, щоб жити в добробуті, щоб у вас все було, ви повинні просто гризти землю, да, і вижимати з себе усі соки, щоб жити в добробуті. І це є негативна установка. Люди її приймають за правду, і вони потім страждають від своїх досягнень і від того потім не тільки башні, да, а й хвороби і так далі. Тепер фінанси. Тройка пентаклі. Вона в нас перевернута. Про що каже ця карта? Вона каже про те, що тут може бути застой в справах. Ну і взагалі. Якась апатія, якась слабкість. Ну, знаєте, я не здивована, чесно. Я не здивована, чому це так. Тут незадоволення своїми досягненнями, бажання більшого, жада грошей. Якийсь кризис ідеалів може бути. І знову такі, у вас є гроші. Вам Всесвіт каже, в тебе вистачить на все, вже зараз в тебе все є. Ти можеш, вам сказали, ви можете купити собі все, що ви можете купити для задоволення. Ви можете собі це дозволити. Да? А коли люди заходять в жадібність, от тоді вже біда. Тоді вже біда. Тому що відбувається? Бо ви знецінюєте те, що у вас є. Ви люди починають плакати, маючи от стільки в руках, вони починають плакати. Ну, в мене тільки одна корзинка. Це тільки, наприклад, мені на тиждень родину покормити. Всесвіт каже, нуля. Ну, в тебе ж є ще на 10 корзинок. А може, думає, йому подобається, щоб в нього була одна? Ну, окей. Тоді башня, забираємо ресурси, бо ти ж кажеш, що я тобі одну дав. Так хай буде по справедливості, хай буде одна в тебе. Скільки ти кажеш, стільки і буде. Зрозуміла? От. Як не треба робити. Не обезцінюйте те, що у вас вже є. Не перевертайтеся з голови до ног. І так, туз жезлів в нас, він в мінусах. Про що це каже? Про творчі починання, про ідеї, які потребують втілення, про гарний час для рішучих дій. Реальні плани стройте, тому що вас очікує тріумф. Це стан задоволення, це про якісь творіння, про навіть, ну, можливо, отримання спадщини, про подорожі, да? Про рух. Жезли – це рух. От. То чому це в мінусах? Знову таки, ви можете все це знецінювати. У вас можуть бути класні ідеї, наприклад, але ви їх не використовуєте, бо ви зайшли в якусь башню і не хочете виходити з неї. Ви не бачите, скільки у вас гарного, скільки у вас вже є. Да? І тоді що? З чотирьох ви можете не туз, а один у вас залишиться жезл і так далі. Зрозуміла? Не знецінюйте. Чому в мінусах? Не знецінюйте свої досягнення, те, що у вас є. От. Інакше, ну, інакше будуть втрати. Тепер в плюсах. Чудова карта. Чудова. Тут у людини все є. Все є фінансово. От. Він дуже гарний. Він попіклувався про себе. В нього є скарби. І так далі. Да? Це паж кубків. От, про що він нам каже? Про приємні новини, про важливі зміни в житті, про збільшення родини, можливо, зустріч з вашою, наприклад, першою любов'ю, можливо, пропозиція навіть вступити в шлюб. Ще карта каже, в принципі, що може якась молода особа до вас звернутися за допомогою. А можливо, ви просто зустрінете людину зі свого дитинства. Можливо, новороджений і зустріч з рідними. Якщо це трактувати на фінансову сферу, бо ми кажемо тут про фінанси, да? Ці трішечки. То про що це? Про те, що у вас новонароджений, да? Новонародження. Це може бути ваша ідея новонароджена, котра вам принесе отакий скарб. Розумієте, ви вийдете з цього, з усього переможцем. Тут у людини є келих в руках, вона тримає, і вона їм ділиться, да, і то є щедрості.
Тому що ну, у людини все класно. Тут от золота навіть рибка, виповнення бажань, сонечко, все, відкриті шляхи. Да? Але треба пройти, свідомо відпускати все, що вже не потрібно вам, брати нове в свої руки, не обесцінювати свої ідеї якісь, свої ресурси якісь, да? Себе не обесцінювати, розібратись з негативними установками, дати відпочинок собі. Прям пропишіть, Боже, в мене є там, не знаю, в мене є гроші на то, в мене є гроші на то, пропишіть, щоб ви не змогли потім обесцінювати свої вже досягнення. І у вас буде все чудово, фінансово ви забезпечені, але робіть правильний, будь ласка, вибір. І так, як порада у нас страшний суд. Про що каже ця карта? Можливо, поява людини з минулого, з котрим ви не вирішили якесь питання. Час розставити крапки над «і». Да? Можливо, про це. Можливо, то ваша, тут вам казалось, да, людина з минулого так само. Можливо, перше якесь кохання ваше. Можливо, якийсь, не знаю, друг дитинства і так далі, тобто, да, але щось там треба завершити. От, тому що карта каже про закінчення якоїсь справи, да, якісь справи будуть закінчуватись у вас, про якісь позитивні зміни, про рішучість, про вирішення ситуації, котра довго триває у вас, да, яка довго триває, можливо, ви вже в такому стані тривалий час, десятка, це початок, тобто ви вже пройшли, і ви кудись знову йдете, починати хочете, але ви в такому стані, то ну, наберіться сили, щоб йти вирішувати далі ситуацію. От, щоб не відбувалося, каже карта, не бійся, все йде як треба. Ти на правильному шляху, ти зробив вибір гідний, і тепер чекай глобальних позитивних змін в твоїй долі. Це вам порада. Тож, можна зробити висновок, що ви зробите такий правильний вибір, з чим я вас і поздоровляю. Зараз ми подивимось, які енергії вам допоможуть зробити той самий правильний вибір. От, дві карти, будь ласка, які енергії, що допоможе. Тому що спокійно, не пачками, якщо випадаєте, диви, що вони роблять. Добре, дві карти, все. Багато кажу, вони кажуть, давай, багато не розмовляй, витягуй вже нас. І ще одну. Чудово. І так. Знову таки, дивіться, підтверджується, да, які енергії. Відпочинок. Вам треба відпочити. Тут пані, дивіться, тут пані, оця пані, вона лежить, поруч сидить ще одна пані, грає її на якісь там маленька така штучка, не знаю, гітара або щось там. Там хтось споглядає за шторочки там такий, хтось спостерігає чоловік за ними, але їм все одно. Ця пані, вона задоволена своїм життям, вона попіклувалася про себе, вона гарно вдягнута, в них тут якісь чашечки, баночки і так далі, тобто щось є смачненьке на столику, да? Ця сидить для неї, грає, а ця дозволяє собі в добробуті відпочити, бо треба час задля того, щоб прийняти правильне рішення. Дозвольте собі відпочинок в гарній компанії. Да? Не думайте постійно про то рішення. Дайте Всесвіту завдання. Попросіть своїх янголів, допоможіть мені прийняти правильне рішення. І потім намагайтеся почути голос своєї інтуїції. Якщо би утро не будило нас для нових радощів, якщо б вечір нам не залишав ніякої надії, то треба було б одягатися і роздягатися, да? В чому був би сенс. Тобто надія завжди є на гарне, у вас буде гарний вихід з цієї ситуації, але, будь ласка, просто зробіть правильний вибір. Тут так само, дивіться, тут про екологічність.
Тут про екологічність. Тут три дами, вони всі в квітах і вони взагалі виглядають, наче вони самі якісь лісові навіть мавки, знаєте. От, тому що тут в них прямо з голови, але такі величезні, як один віночок. І вони, знаєте, вони їх тут троє. От, вони там з яблучка тримають. Тобто тут спокій, екологічність, так само можна сказати відпочинок. Да? Знайдіть те, що вас надихає. Можливо, якийсь активний відпочинок, да? Щось послухати, кудись на концерт сходити. Можливо, вам буде достатньо побути наодинці, погуляти на природі. Люди знецінюють природу. Тут знову про знецінення. Люди знецінюють природу, а забувають, що вона наповнює, да, намагаються якось там себе розважати по-іншому. Але якщо у вас недостатньо ресурсу, або вам тут кажеться, не марнотратьте, да, не витрачайте просто так ресурс, на себе так, на себе треба. Але якщо ви не можете собі дозволити щось ну, купувати, да, зажали там гроші взагалі навіть, то йдіть просто на природу. Поговорте з деревами, подивіться на небо, на сонце, на хмаринки, роздивіться їх, поблагодаруйте, що воно у вас є, і ви отримаєте наповнення енергетичне. Експериментуйте. Кожна людина кузнець, коваль свого щастя і наковальня для іншого. Да? От. Вони тут поруч. Вони тут разом, і в них все добре. Можливо, ви зустрінете саме таку людину, котра буде вас наповнювати. Можливо, з минулого до вас повернеться людина не з, ну, не з поганими, да, якимось мотиваціями, і то вас буде наповнювати. Можливо, то вас, ваш якийсь справді там друг дитинства, з котрим ви відновите якісь відносини, наприклад, і будете взагалі далі якісь ідеї свої розвивати. Тобто тут про єдність. Знайдіть, з ким вам комфортно. Головне, щоб вам було комфортно. Вам, нікомусь. Не, ну. Тобто, да, якщо ця пані буде переживати, що за ними хтось споглядає і скаже, ой, що я так невдобно якось лежу, да, вона буде переживати, тоді вона зіпсує собі відпочинок. А їй тут байдуже, хто там дивиться на неї. Вона кайфує. Вона наповнюється. Зараз подивимось, які відносини, на які відносини вам треба в першу чергу, ну, дуже срочно звернути увагу. Які відносини, можливо, їх взагалі прибрати з вашого життя, да, забрати з них свою енергію. Іноді так показую. Тобто, але від цього вам буде тільки плюс. Тобто, що, які відносини, на які відносини звернути увагу, щоб вам прийшла від того блага. От. Так. Ну ось, на які відносини звернути увагу, да? Тут знову такі про близькість. Зробіть собі якийсь відпочинок, уікенд, звісно, тут знову про близькі відносини, да? Там, де ви можете, тут, ну, тут не відчувається якихось поганих енергій, тут про єдність, тут про кохання, тут про довіру, тут про взаємоповагу і так далі, да? О, то зробіть, чого вам зараз не вистачає? Вам не вистачає цього тепла, да? Люди іноді так само, вони, ну, коли нема такої якоїсь єдності, підтримки, да, вони потім в такому стані вони не можуть робити ті самі правильні рішення приймати і так далі. Да? І знову таки про відпочинок. Візьміть собі, будь ласка, час, щоб ви могли зрозуміти, як вам діяти далі. Налагоджуєте зв'язок, можливо, то ваше кохання таке до вас повернеться, да? От. То якщо ви цього справді хочете, ну, то воно у вас і буде. Тоді не відсторонюйтесь, да? Не кажіть, що я зараз такий втомлений, ви через це будете наповнюватися навпаки, да? Тобто, зробіть таку собі зустріч, де ви зможете відпочивати, да? Тому що тут, дивіться, вони тут ковдра, вони, ну, звичайно, вдягнуті, їм комфортно, вони там, ну, спортивний якийсь, домашній одяг, але їм просто комфортно. В них проста обстановка, там, де в них є романтика і комфорт, розумієте? От.
то зробіть собі таку обстановку, де ви можете перегрузитися, переключитися, в цей момент не думати про свої рішення і так далі. Спочатку вам треба наповнитись, щоб ви хоч кудись дійшли і щоб у вас було щастя від того вашого ресурсу. От. Тому що іноді люди так хочуть жити в добробуті, що забувають про здоров'я, і потім усі гроші, що вони заробили, наприклад, витрачають на те, щоб відновити своє здоров'я. І вони ні з чим залишаються. Ну, звісно, тоді яка буде радість від тих перемог? Ніякої. Ніякої. А зараз благословення роду для вас. Остання карта. От, подивимося, яку сферу в родовій системі вам треба підтягнути, на що звернути увагу. Коли ви підтягуєте родову систему, ви укріплюєте себе. Коли ви укріплюєте себе, ви підтягуєте так само знову таки родову систему. І так, на куди треба, да, на що вас благословляє ваш род, куди вам треба? На себе, на своє задоволення, попіклуватись. Тут знову вам сказали, все, що ви можете купити за гроші, новий одяг, квіти собі, да, все, що вам приносить задоволення, у вас вже це є. Ви зараз вже це все можете робити. То, будь ласка, робіть це для себе. Да? Зробіть собі кайф, зробіть собі приємно, і через це ви теж наповнюєтесь. Бо для чого ті гроші, якщо ви тільки на когось їх витрачаєте? Де ви тоді в тому житті? Де ваші тоді? Чому потім ще психосоматика? Бо люди заробили гроші, на всіх витратили, на себе не вистачило. Людина все одно буде незадоволена. Ви можете скільки завгодно робити вигляд, що ви задоволені, що у вас все гарно, аби родині було гарно, а всередині буде у вас не гарно. І потім то виходить через хвороби назовні. Зрозуміла? То доставте собі задоволення. Як ви то можете? Або природа, або щось собі купити. Тим паче, якщо ви багато працювали задля свого ресурсу грошей, і ви на себе не витрачаєте, вони будуть у вас відбиратися через якісь негаразди. Да? Тому зробіть попереджальний такий крок самі. Да? Скажіть, Всесвіт, я все зрозумів. Так, дай мені час, я на цьому тижні я почну собі доставляти задоволення. Да? Це не означає одразу всі гроші так само на себе одразу витратити, да? Потім нема що покушати. Ні. От. Я сьогодні собі квіточки куплю, а в неділю я піду, наприклад, куплю собі сукню, да, якусь шляпку, ще щось для себе. Да, і піду просто на природі, така гарна, вся погуляю. Або сходжу там до перукаря, і потім ту красу піду і вигуляю. І знову таки, з благими намірами, просто щоб дати собі то задоволення, да, отримати його через такі вчинки. Ваш род благословляє вас на здобуття чудового дару. Чудовий дар – це бути щасливим в кожну мить. Ваш род бажає вам щастя. Да? Тобто будьте щасливі, ви будете щасливі. Від того буде укріплюватися ваш рід. Тому що то неправда, що ми прийшли на цю планету, в це життя, щоб страждати. На жаль, ми в багатьох випадках тільки через страждання можемо щось зрозуміти, робимо висновки і навчаємось, і зростаємо духовно. Але так само, чим більше ви будете розвиватися духовно, от, тим більш екологічні у вас будуть випробовування, і більш легко ви будете їх проходити. Да? Ви одразу будете розуміти, чого прийшла та або та ситуація, що я зробив, або що я можу зробити, або що я ще не зробив, щоб вийти з неї екологічно. От, і так воно і буде. Того я вам і бажаю. Будь ласка, любіть себе на цьому тижні точно. Почніть, якщо ви того ніколи не робили. Запрошую вас на індивідуальні консультації, гарантовано отримуєте відповіді, як вийти з тієї ситуації. Так само допомагаю людям позбутися негативних установок, страхів і так далі. Того, що заважає отримувати задоволення від своїх досягнень. Будьте щасливі! З повагою, Софія. До побачення!